Цей песик живе у притулку стерилізаторі «Надія» 2 тижні. Клички він ще не має, розповідає завідувач притулком Олег Кошовий. За його словами, називати тварину будуть нові господарі. Сюди собака прийшов сам. Просто-напросто викинули. Собачка дуже розумна, молода. Видно, що домашня, тому що вміє лапою відкривати і двері. І все. Він прийшов з вечора. Цілу ніч сторож намагався його нагнати, тому що тут гвалт стояв на території. Ну, чужа собачка появилася, звісно, всі почали хвилюватися. Але він все вертався і прийшлося його лишити. Олег Кошовий розповідає, в їхньому притулку живуть 200 собак. Тварини знаходяться у вольєрах, у них є буди. Заздалегідь, каже Олег Кошовий, заготовляють солому. Взимку нею утепляють буди. Цьогоріч це допомагали робити волонтери. Ребята молодці, прийшли, допомогли розкинути свіжу солому. І цю ніч, саме таку холодну, собачки перенесли нормально. У цьому приміщенні живуть собаки після стерилізації або хворі. За словами Олега Кошового, таким тваринам потрібно більше тепла. Для тих, які тяжко хворі, малорухомі або після ДТП попадають, то ми у цьому теплому приміщенні їх тримаємо. Це був коровник закинутий, тут не було ні вікон. Дах протікав, купа сміття, ми тут, наверное, 2 КАМАЗи сміття витягнули звідси. Ну і зробили тут порядок. Люди принесли сюди картон та старі речі, якими також утеплятимуть буди, розповідає Олег Кошовий. Їх для собак змайстрували працівники притулку. Матеріали для буд принесли благодійники. Олег Кошовий каже, є потреба в дровах. Їх використовуватимуть під час приготування їжі для тварин. Сьогодні варять кашу, розповідає годувальниця Лілія Вольська. За її словами, на день для мешканців притулку потрібно 50 кілограмів крупи та 120 літрів бульйону. Вранці дають сухий корм. А потім кашкою, кашою теплою, з бульйоном, з м'ясом, з колбасою. Від розміру собачки, якщо велика собачка, то, відповідно, більше. Там, буває на вольєр, якщо великий, то майже відро йде каші. Олег Кошовий показує холодильники, де зберігають ковбаси та м'ясо для бульйону. Воду для тварин взимку підігрівають та роздають після їжі. З бюджету міста виділяється на годування 158 тварин. А решта це утримується завдяки небайдужим людям, волонтерам, благодійним організаціям. За словами головної економістки комунального підприємства «Спецкомунтранс» Наталії Кольцової, з міського бюджету в рік на харчування тварин беруть 700 тисяч гривень. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.